соцмережі з'явилось нове фото з Катою Осачею, яка, на думку публіки, чекає третю дитину. Осача побувала на прем'єрі фільму «Танцівник». Для виходу в люди Катя вибрала неймовірно красиву оксамитову сукню, яка підкреслила її кругленький животик. Ольга Фреймут опублікувала в своєму мікроблозі знімок зі зйомок програми «Від пацанки до панянки». На фото зірка у стильному чорному аутфіті. Сама Ольга зазначила в підписі до фото її образ від бренду «Хлоя». Як вдалося з'ясувати, вартість брюк-кюлот, одягнутих на Фреймут, 850 євро. Відзначимо, що телеведучу не раз критикували за дорогі наряди, але вона, схоже, не збирається відмовлятися від дизайнерського одягу. Потап і Настя опублікували в своїх мікроблогах звернення до фанатів. Зірки обіцяли їм сюрприз, але ніхто і не припускав, яким він виявиться. Потап і Настя оголосили, що після 11 років творчої діяльності йдуть у відпустку на невизначений час.